Задумливі та засмучені, саме так описала стан російської сторони в залі суду ООН заступник міністра закордонних справ України Олена Зеркаль. У третій день попередніх слухань представники України акцентували увагу на недостовірності інформації, поданої російською стороною. Докази свідчать, дії Кремля суперечать міжнародним конвенціям. Москва фінансує тероризм і порушує права людини на окупованих територіях України, зазначив представник української сторони професор Гарольд Коу. Своєю чергою Олена Зеркаль очікує, російські представники надаватимуть таку ж фейкову інформацію, як на слухань у вівторок, 7 березня. Факти, надані Україною, показують, ситуацію необхідно вирішити невідкладно, як на сході України, так і в Криму. Як і у попередньому позові, поданому проти Росії Грузією ще у 2008 році, цей суд має призначити тимчасові заходи. Бо, по-перше, умови нестабільні та можуть швидко змінитися. По-друге, є вразливе населення, яке потребує вашого захисту. Це цивільне населення України. По-третє, тому що йде напруга через продовження конфлікту. І по-четверте, тривають атаки, що призводять до смерті, поранень і переміщенню місцевого населення. Моя країна сьогодні стоїть тут, перед цим судом, в надії на термінову допомогу. Ми не просимо, щоб суд розглядав численні скарги України на Російську Федерацію через велику кількість порушень Кремлем міжнародного права. Але ми просимо вжити термінових заходів, щоб захистити та врятувати тисячі, мільйони невинних життів.